28 червня «Укрпошта» вводить в обіг нову поштову марку «Українська мрія». Вона уособлює незламність і волю українців. Знищено літак, проте знищити українську мрію – прагнення до свободи неможливо. Як повідомили в «Укрпошті», основою ескізів поштової марки «Українська мрія», конвертів, карток та штемпелів став малюнок 11-річної Софії Кравчук із міста Любомля, що на Волині. На малюнку зображено найбільше повітряне судно, яке летить до зірок та прикрашене рожевими квітами.